Та якщо не народити зори Царства Божого, не побачите. Всі кажуть, ми духовні, не треба в цю війну вам входити. Я вам хочу сказати, Христос, коли Петро витягнув меч, там була зовсім інша ситуація і зовсім інша ціль нашого Господа Ісуса Христа. Він віддавав сам своє життя, його не прийшли вбивати, вони тоді не розуміли цього. Якщо подивитися в Євангелії, подивитися, як думав Христос, ми тепер розуміємо, він каже, сховай цього меча, він навіть вухо приклеїв тому, чиє вухо було відрубане. Ну він сказав, хто з мечем прийде, той від меча загине. Це істина. Сатана цієї істини боїться, тому він каже, благословляйте ворогів. І хто благословляє ворогів, той віддає сатані силу, щоб він міг що? В благословінні вбивати вас же ж. Вас же ж, вас, всіх. Йому все рівно, чи ти християнин, чи ти не християнин. І йому потрібна смерть. Ну, в першу чергу християн. В першу чергу посварити християн. Він вже розділив церкву на католицьку, православну і протестантську. І вони не можуть об'єднатися. Чому? Вони зробили якийсь центр релігійний. Підпишіть. Центр антихристів. Я знаю, що ви противитесь цьому. Ну, вам прийдеться. Вам прийдеться прийняти істину і зректися, або підете всі в пекло. Всі до одного. Тріумф в Ісусі Христі. Перемога в Ісусі Христі. А ці тріумфальні паради ідолів – це гидота для Бога. Бог відвертається від таких. Єдине в мене, кажу, якщо є 10 праведників у Львові, то Бог не дасть знищити це місто. Ну не із-за ваших бовванів, не із-за ваших малюнків, які сьогодні, як ви кажете, плачуть. Плачте за собою. За нами не треба. І за Христом теж.